4 місяці тому ми розпочали акцію разом з рухом нових сил, рух визволення. Акцію протесту під стінами Верховної Ради. Сьогодні це наметовий табір, наметове містечко. Об'єднує людей, яким не байдуже майбутнє країни. Це без пафосу кажучи, без жодного пафосу. Це ті люди, які прийшли сюди, тому що жити в олігархічній країні неможливо, разве що виживати. А виживати ми не хочемо, ми хочемо жити найкращим чином, як господар, як володарі своєї землі. Виживати можливо, жити неможливо, а підкорятися олігархічному режиму ми не хочемо. От така мотивація дуже проста. Ми реально не хочемо підкорятися цим подлюкам, цим крадіям, цим покидькам насправді, які не просто обкрадають, а використовують різними способами народ для того, щоб збагачуватися. Скажіть, будь ласка, два слова. Що ви думаєте про те, що зараз відбувається? Беспредел повний, власть не хоче відпускати доступ до риту. Вони согласні убити, збити, скалечити людей. Учитывая то, что полиция давала присягу народу Украины, они стравливают полицию с народом Украины. Это уже преступление, совершенное Гройсманом, Порошенко, Аваковым и Луценко. Да, это правда. Пока сказать больше нечего, потому что одни эмоции. Представьтесь, кто вы, звідки? Лариса, Львов. Дякуємо, пані Лариса. Дякуємо. Пані Лариса теж надавала мені одного разу медичну допомогу. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Погода краще не стає. Вітаємо. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, ви звідки приїхали, прийшли в гості? Кияни. Ми тут постійні гості. Скажіть, будь ласка, кажуть, що кияни страшенно незадоволені тим, що тут відбувається. Скажіть свою думку. Не обращайте внимания, просто є різні люди, є ті, які за 200 гривень у Рабиновича там банк блокують. Тому не обращайте внимания. Дуже багато благодарних, і не тільки київлян, а й всіх українців в Україні, які рады, что вы здесь стоите, и только и на вас мы надеемся, да, что мы сможем чего-то добиться. Як ви вважаєте, що нам потрібно, нам з вами разом потрібно зробити, щоб ситуація в країні стала краще, щоб тут можна було жити? Ой, это, конечно, очень сложная задача. Я не знаю, просто видно уже за эти два Майдана, а может быть и три Майдана, люди очень разуверились. Никита Кошнецкая. И не верят, боятся, что придут такие же демагоги, которые опять дорвутся до корыта. И вы, если видите, то даже оппозиционные силы, собственно говоря, очень тяжело договариваются с друг другом. Вот, поэтому люди разочарованы и мало кому-то верят. Ну, наверное, вот это наша главная беда. Вот. А что надо для того, чтобы, не знаю, наверное, разозлить украинцев, в принципе, такие, что наступает предел, понимаете? Наступает предел, да. Слушайте, ось мы, рух визволення, ми з самого початку говорили про те, що нам важливо не привести нову людину на президентство, да, не поміняти там задницю на золотому унітазі, а змінити правила гри, так, щоб зробити так, щоб суспільство могло контролювати владу. А як ви вважаєте, це взагалі можливо в Україні, на вашу думку? Я думаю, наверное, ничего невозможного нет. Дело в том, что европейские страны вот в такой борьбе, наверное, добились каких-то
прав, свобод, но они собираются, если вы знаете, миллионами выходят для того, чтобы, если хоть чуть-чуть там идет наступление власти на какие-то антикоррупционные суды. Да, так было в Румынии, коли вона відстояла своего антикоррупционного прокурора, был миллионный марш людей. Да. Поэтому нам ведь на этому надо учиться, я не знаю, или 300 лет, или сколько тому виной, что, или 26 это недостаточно, надо до 40 лет вводить людей. Да ну, я думаю, еще уже людей не залишится, якщо ще уже трохи чекати. Ну да, да. Хотя сейчас и в Європі теж не все там благополучно. Ну, скрізь більш-менш не благополучно, да? Але все ж таки люди їдуть з України в Європу, да? А не з Європи в Україну, бо там стандарти життя більші. Скажіть ще, ось знов таки, на вашу думку, як киянки, скажіть, що потрібно, щоб люди зрозуміли ну, сенс нашого протесту, його ефективність, щоб закликати людей піднятися з диванів і почати боротися за свої права? Я, мабуть, скажу таку крамольну річ, вона не крамольна, це треба вміти об'єднатися тим, хто і правда хочет что-то в этой стране изменить. О том, что законы есть, они просто как дышло, куда повернул, туда и вышло. У нас говорят, конституция самая лучшая, но ее для одних она действует, для других не действует. У нас наша оппозиция, она все время разбегается в разные стороны. Поэтому люди уже тоже им надоело это шарахание, уже каждый боится, что новая оппозиция придет, опять дорвется до корыта и будет точно так же там воровать, прикрывать и тому подобное. Поэтому люди разочаровались. Что надо, чтобы что-то в этом смысле изменилось? Ну, сложно сказать, сложно. Честно говоря, уже тоже где-то всему наступает предел. Видно, основная масса людей уже и правда хочет просто отсюда. Доброго дня. Да, є таке. Так, давайте спитаємо у наших гостей з Закарпаття. Друже, скажи, будь ласка, свою думку про те, що відбувається, про погрозу штурму, як настрій, які взагалі плани? Тут є мирні люди, зібралися. І ми добровольці різних батальйонів. Навіть не батальйонів є, навіть не батальйонів, котрі самі перші пішли, ми з Майдану. І ми думали, що влада зміниться, а вона найгірше, ще гірше Януковича пішло. Вони полошать нас різними тими то, як його, провокаціями, провокують мирних тут протестантів, котрі хочуть жити в нормальній європейській державі, де тарифи повинні відповідати повністю зарплаті, пенсії відповідати, щоб людина, пенсіонер, могла поїхати, так як у Європі, на відпочинок дається. І кожного пенсіонера, що півроку, повинні безплатно провірити то, як його, на хвороби, на все. І лікувати за рахунок страхових полісів, котре держава повинна надавати. А на даний момент надають кредити МВФ, а ті кредити зникають через три дні. Де ці гроші? Наші діти, внуки, правнуки повинні потім за них розплачуватися. Бо вони чемодани набивати набивають, і куди вони в офшори їх сплавляють. Коли ви приїхали до табору? Я вже неодноразово з передової приїжджаю і тут до хлопців заходжу. Тепер я вже четвертий день тут, і я зрозумів, побачив перший штурм, коли 27-го було, це провокація була організована Аваковим і Геращенком Антоном, котрі є запроданці Москви, бо інакше я їх не можу назвати. Чого на передовій Національна гвардія, СБУ і міліція стоїть по блокпостах, де повинна армія контролювати повністю вивіз того продуктів, харчування і всього інакшого. А вони там на даний момент набирають гроші в повній кишені. І вони раді, що вони мають гроші. А ти, каже, вошей, корми в тих бліндажах, окопах. Дякую, друже. Дякую, тримайтеся. Можна дати інтерв'ю? Да, будь ласка, давно пора. Київлянин, мені, звісно, стидно за київлян, за їх пасивність.
Но вообще в шоке от нашей власти. Сегодня в парламенте должны были голосовать про антикоррупционный закон. Казалось бы, ну такая нужная вещь. Это то, ради чего уже который месяц стоит лагерь. Я знаю всех атошников здесь. Они не хотят палить шины, бить таких же украинцев, тех же беркутов, потому что это тоже украинцы. Может быть, завтра в одних окопах сидеть придется. То есть, а власть, ну просто издевается над людьми. Причем настолько, что сегодня снятие Гонтарева отложили. Но зато кто-то организовал марш проституток. Их маршрут состоит на сегодняшний день с Крещатика до Верховной Рады. Серьезно? Вот я начал просто. Я по радио 106 FM, Киевское радио, это сегодня услышал, сам в шоке. Думаю, блин, ну Аваков, милиция, уже последний свой штат выводит. Беркута нас бить не сильно уже хотят, потому что ну, половина из них понимают, что это такое. Это их руководство дает такие указания атошников здесь. Так они уже подчиненных своих проституток ведут. Как будто бы в стране нет других проблем. Легализация проституции — это прямой бизнес нашей милиции, которая всю жизнь их крышует. У меня, ты знаешь, такое відчуття, что проституция у нас давно легализована, и вот там вот она легализована. Это называется Верховная Рада. Дело в том, что я так понимаю, да, проститутки свои деньги несут правоохранительные органы. Но им же, может, на лечение надо, на пенсию заработать. Потом опять мы будем платить свои налоги, чтобы проститутки имели свои базы отдыхов, свои лечебницы, пенсию им платить. Или как? Все, я закончу. Дякую тобі. Це була дуже гучна промова стосовно маршу проституток. Я, чесно, не чув, але я і радіо не чую, не слухаю, чесно кажучи. Хлопці, як настрій? Діду, як настрій? Їду в Тамбові, я тобі 300 разів сказав, а я в Києві. Не бій мене, будь ласка. Розкажи, як настрій, як ти? Трохи посунься, щоб люди могли ходити. Як настрій? Будемо стояти до кінця. Що думаєш, ми за ці 4 місяці, що ми тут стоїмо, хоч якісь свої вимоги ми досягли? Є сенс в тому? Я мою думку, так, то, що ви вигалися в умови, то, вибачте мене, по-моєму, ж не один закон такий не прийняв. Цього приводу. Ну, в першому читанні було прийнято щось, да, насправді. Вони просто позухати пропускають і всі діло. Слухай, а як ти думаєш, а що потрібно для того, щоб вони не пропускали повз вуха те, що ми говоримо і те, що вимагають люди? Я знаю, це дуже не сподобається, але воля завжди здобувалася на гострі сади. Молоканину нічого не буде. На мою думку, так. Це моя особиста думка. Я не висловлюю думку всього табору. Це моя особиста думка, щоб мали на увазі. Я зрозумів, я зрозумів. Розумієте мене? Щоб потім не рахували мене як за провокатора. Да. Ні, про це не йдеться. Що я підбурюю людей на більш рішучі дії. Ми спитали просто, я спитав, що думаєш ти сам. Я з тобою погоджуюсь. Ну так я тобі висловлюю. Да. Ну навіть дивися, 27-го числа, коли Беркут сюди залетів і били людей, я подивився, били виключно тих, в кого не було засобів самозахисту, в кого не було палок, там, черенгов від лопат. Ну так як по-іншому, да. Бо він знає, що обратку получить. Людина тільки захищає себе, воно полізло, мерзота, і своє отримає. А коли людина беззахисна, навіть без кійка, без нічого, вони прутять. Так. Вони з кодлом працювати. А як один на один, я говорив з одним шпанюком. Поговорив, кажу, ти злодій. Ти присягу давав кому? З ким ти давав присягу? Це з ким ти говорив? А? З ким ти говорив, кажу? З космонавтами там стояв. Так що ти думаєш, результат, коли я з ними переговорив? Іду, вони мене сніжками кидають. Що він? Ну, це не найгірший варіант ще. Добре. Пішли далі. Зараз підходимо до тої частини табору, яка стоїть біля готелю «Київ». Оце стенди, які присвячені бойовому шляху батальйону «Донбас». Вони з'явились, коли була дата Дебальцевського котла, Дебальцевської трагедії, котла виключно штучного. Хто розуміє, про що йдеться, я думаю, зі мною погодиться. Було багато варіантів запобігти цьому котлу.
і не втрачати ані людей, ані техніку, ані можливості захищатися. Але Дебальцеве було здано, і навіть сумнівів немає, що це були домовленості попередні. Тут вже настрій зовсім інший. Тут люди готуються до того, що буде потрібно захищати табір в разі небезпеці. Чому це потрібно? Бо є 5 стаття Конституції, якщо я не помиляюсь, зараз вже на пам'ять не пам'ятаю. Є декларація прав людини, є положення про те, що повстання – це обов'язок громадянина в разі, якщо влада узурпована злочинцями. То цей табір є таким редутом захисним. На моє глибоке переконання, це захисний редут демократії в Україні. Якби в Росії з'являлись такі табори на початку правління Путіна, то зараз би не було у нас ані Донбасу, ані сирійської трагедії, там, де Росія бомбить сирійців, випробуючи на них свої бомби, ракети. Якби люди були готові захищати демократію і не давати узурпувати владу деспотам і покидькам, був би справжній мир. Пане Вадим, ні, зрозуміло, людям не до того, щоб давати коментарі. Техніка стоїть, автобуси стоять. Я нагадаю, що сьогодні більше сотні автобусів, важка техніка, вантажівки для того, щоб зносити паркани ось ці, якими ми намагались 4,5 місяця захищатися від атак правоохоронців. Ще раз скажу, я про це вже говорив, ще раз скажу, жодних сутичок з Національною поліцією чи з Національною гвардією в нас не було, жодного разу. Це брехло, яке називає себе президентом України, якого ми обрали насправді в президенти, бреше, бо жодного разу ми не бились з поліціянтами, як такими. Це завжди були спецпризначенці, це був корд. Скажи, друже, як ти думаєш, що сьогодні буде, на твою думку? Ну, сьогодні, думаю, це, якщо в них вступить команда, то нас буде штурмувати. Ти готовий морально до цього? Так, і бойовим духом так. Фізично готовий? Так. Ну і супер. Супер. Як настрій взагалі? Супер. Супер. Слухай, в тебе вдома дружина, напевно? Дружина, дитина, мати, брат. І що вони тобі кажуть? Взагалі, щось хороше тобі кажуть? От ти їх покинув, поїхав сюди, війни тобі було замало. Кажуть, як сказати, що в тебе в голові немає нічого. Ні, ну це щиро. Вітаємо. Я їх розумію, вони... дружина мене підтримує. Мені підтримує трохи мати з братом, тому що вони думають, що тут нічого в нас не вийде. Тому що вони теж слідкують за цими новинами. І вони старші мене і дуже розуміють, що цю корумповану владу дуже важко звалити, дуже важко її подолати. Ну ти як вважаєш, сенс є в нашому таборі? Так, є сенс, тому що щоб вони бачили, що є хоч люди, які... Є спротив, да? Так, які борються з їхніми незаконними діями, з їхніми намірами захопити всю державу у свої руки. Слухай, де ти воював, коротко, якщо? Я воював в Широкіно, морська піхота, 501 батальйон. Зараз відчуття є таке, що ніби повертається той час, коли там був? Ще гірше. Ще гірше? Ще гірше. Ну от, це те, що я хотів почути. Ну добре. Тобто не добре, звичайно, але. Ще гірше, звичайно, бо коли тобі намагаються бахнути в спину ті, кого ніби обрали люди, ті, хто має забезпечувати лад і мир в Україні, то, звичайно, це дуже погано. Цей стенд був поставлений в пам'ять Дебальцевській трагедії. Це люди, які загинули
під час Дебальцевського котла, який був цілком штучним, так само як і Іловайськ. Дебальцевського котла можна було уникнути. Було чимало способів. Я не беру на себе роль військового стратега, але там було занадто багато очевидних речей, які могли допомогти, просто не опинитися в тому котлі. Друже, щось кажете? Слухай, в мене є пауербанк, я вже взяв. Тобто, якщо що, я на тебе розраховую. Дякую тобі. Дивіться, ось цей стенд. Тут січня. Ми 1 січня тут святкували день народження Степана Бандери. Ми ж тут всі цинічні бандеровці, якщо хто не знає. Це фраза той самий Лоліти мальдівської. Розумієте, пам'ятаєте, рік чи два тому він оговорився, називається оговорка по Фрейду, коли він сказав, що про якийсь злочин, я не пам'ятаю, похоже, про якесь вбивство, якесь ФСБшне вбивство, що це зробили цинічні бандери. Ось ми цинічні бандери. Степан Бандера був дуже, дуже яскравою українською постаттю. Ті, хто хочуть намалювати його чорною фарбою, просто чи свідомо, чи несвідомо, чи не знають, чи роблять вигляд, що не знають про його життя. Людина, яка воювала за інтереси України і за інтереси українського народу. І проти НКВД, і радянської червоної армії, коли стало зрозуміло, що фашисти не принесли свободу Україні. Який сидів в таборі, і брат якого загинув в фашистському концтаборі. Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав, написано на цьому плакаті. Ці прапори, до слова, вішав я, бачите? Я їх одразу після Нового року повісив. Мені здається, надійно повісив, і досі їх ніхто не чіпає, і вітром їх не знесло. Ось так само надійно ми маємо встановити контроль над посадовцями, вищими посадовцями в українській політиці. А оцей банер так само з'явився в січні, коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Степан Бандера. Це прості слова. Той, хто міняє свободу на колбасу, не отримує ні того, ні іншого. Це правда. Степан Бандера загинув. Він був вбитий КГБшним агентом. Дуже багато наших хлопців загинуло від рук малів. Багато хто загинув від рук ГБшних агентів вже в наш час, в час постмайдановської України. Ті, хто намагався боротися з контрабандою так званою, зі схемами там на сході, дуже багато цих хлопців потрапили під удар. Не таємниця, що у нас в СБУ дуже багато людей присягали Росії. Тобто вони виглядають, мають документи Служби безпеки України, насправді являються діючими агентами спецслужб Кремля. Вивести їх на чисту воду, в принципі, не важко. Але для цього доброго дня. Нічого, оце це людина, яка надавала мені допомогу 27-го числа. А зашили чи? Зашили, два шва наклали, ага. Дякую, все добре. Ви сьогодні знов на посту? Так, якщо. Щось скажете про те, що тут відбувається? А я не знаю, я тільки приїхав. Я зрозумів, удачі вам. Холодно і сніг іде. Дякую, що ви з нами. Так. Знаєте, як це буває? Спочатку величезна напруга. Друже, скажи щось на камеру? Та скажи ще раз, нічого страшного. Це бієць батальйону «Донбас», людина, яка має багато контузій, багато нагород. Представся, будь ласка. Заступник командира роти батальйону спеціального призначення «Донбас» при Національній гвардії України. Ну, і прізвище. Позивний Соболь, прізвище Орленко Ігор Миколайович. Тут знаходжусь, щоб підтримати побратимів, підтримувати порядок в лагері,
недопущення якихось беззаконних дій, особливо з боку поліції. У нас загальна ідея – це змінення країни на краще, тобто змусити олігархат сісти по тюрмам і надіюсь на краще життя наших, нашого населення, наших людей, народу. Слухай, друже, скажи, будь ласка, як ти сам оцінюєш, ти, в принципі, тут з перших днів, з першого дня, а скільки в нашому таборі сьогодні реальних учасників бойових дій, волонтерів, які ну, реально мають відношення до війни? Приблизно, я так вважаю, процентів 80-85 – це учасники АТО, і також серед них є і волонтери. Є цивільні люди, які раніше служили в Збройних силах, деякі в поліції, які приєднались до нас, які побачили нашу ідею, яким самим стало, кажи, стали переживати за людей, за народ, тому вийшли, приєднались до нас. Дякую, друже. Дякую. Так. Над табором така завірюха, над Верховною Радою завірюха. Мені пишуть, що ніби вже прийнятий закон, ну, тобто проголосований закон. Ми не знаємо, прийняти чи ні. В першому читанні. В першому читанні прийнятий, да? Да. О, ну, це взагалі видатна людина. Скажи щось, друже, нам. Ти сьогодні одягнувся як лижник. Я з лиж приїхав на лижі, да? Скажи, будь ласка, Максим. Ну що? Борітеся, то поборете. Представся, може. Не всі тебе знають. Євген Шевченко, ветеран батальйону «Донбас». Дехто мене називає агентом НАБУ. Ні, ну ти ж насправді є агентом НАБУ. Я є таємним агентом. Людиною, яка на добровільних засадах співпрацює. Той самий Джейсон Борн. Так, типу того. Дуже прикро насправді, що влада вдається до провокацій, до незрозумілих дій, тому що тут всі люди, хто тут знаходиться, вийшли виключно з мирним протестом і зі зрозумілими вимогами. Перша з них – це негайне створення антикорупційного суду, яке влада повністю саботує вже більше року. Ось тільки сьогодні прийняли в першому читанні законопроект, лише невідомо, який насправді він буде прийнятий в цілому, тому що влада буде робити будь-що, аби контролювати цей суд. І я не маю, чесно кажучи, жодних сподівань на те, що він буде прийнятий у повній відповідності до рекомендацій Венеціанської комісії. Подивимось. Слухай, ти можеш пояснити, бо багато запитань, чи потрібен антикорупційний суд, чи буде від нього користь, чи взагалі можливо його, в принципі, прийняти такою радою? Закон. Він потрібен дуже. На одному прикладі вам розповім. Вже більше 2 років тому був заарештований за спробу дачі хабаря прокурора ГПУ, який намагався влаштуватися в Національне антикорупційне бюро України і за хабар. І це проста справа. Да? Тобто є факт дачі пропозиції хабаря, кому, за що, скільки. І, тобто це не якісь схеми, не якісь офшори, не якісь міжнародні запити. Це проста ситуація, де було 2 зустрічі, зафіксовано все. Вже більше 2 років нема вироку за цією простою справою. Що казати за якісь інші більш складні справи по Насірову, по Гондовському, по Альпєріну, по іншим корупціонерам, відомим на всю країну. На жаль, ми не дочекаємося з цією судовою системою, вони просто тягнуть їх роками. Тому однозначно цей суд потрібен, але стосовно того, чи прийме Верховна Рада цей закон у повній відповідності до рекомендацій Венеціанської комісії, щоб він був абсолютно неконтрольований і аполітичний, то в мене з цього приводу є великі сумніви. На твою думку, наш табір може сприяти тому, що цей закон буде прийнятий? Однозначно, це є тиск на владу. Мирний протест – це один з інструментів, які ще лишаються дієвими. І насправді, чи не єдиний на сьогоднішній день, я вважаю, інструмент дієвий – це голос вулиці і тиск мирних протестів, мирних акцій. Тому однозначно, це є плюс для країни і мінус для діючої влади, тому в їхніх інтересах, щоб цього табору не було. Це точно. Слухай, дуже болюче питання. Скажи, за 4,5 місяці, на твою думку, що стоїть цей табор,
щось ми змогли на кращий бік зрушити з місця, хоч якесь питання, на твою думку? Однозначно, тому що якби нас тут не було цього тиску, а разом із тиском міжнародних наших партнерів, Міжнародного валютного фонду, європейських дипломатів, американських, якби цього тиску не було, цей би законопроект взагалі просто не існував би в природі. Це однозначно. Тому ми робимо правильне діло. І, в принципі, я впевнений, що ми у будь-якому разі досягнемо своєї мети, окрім створення антикорупційного суду, і збудуємо вільну, заможну, сильну країну, таку, про яку ми мріяли на Майдані, і про яку ми мріяли на війні. Питання часу. Друже, дякую, що ти з нами. Так, йдемо далі. Хоча тут особливо йти нема куди, бо табір, взагалі, хто тут не був, я розкажу в двох словах. Він дуже маленький. Ми розташувались двома частинами 17 жовтня. Перша частина була в Маріїнському парку, ось там. Маленький куточок Маріїнського парка. Друга частина стала на вулиці Грушевського. Дуже багато нарікань викликає зараз і тоді, майже з першого дня, нам дорікали тим, що ми перекрили рух по цій вулиці. Але це, ну, це, по-перше, неправда, бо пішохідний рух тут ніхто не зупиняв. А кухня де там? Кухня? Кухня от там. Я хочу віддати салату. А, будь ласка, зайдіть туди до них, вон, бачите? Де... Покажи, будь ласка, де вам. Пішохідний рух ніхто не припиняв по цій вулиці, він постійно продовжується, був відкритий. А щодо автомобільного руху? А щодо автомобільного руху, то... Так, да, звичайно, ми розуміємо, що ми створили деякі незручності для людей. Але ми вимушені були це зробити для того, щоб привернути увагу до себе, до своєї акції. Тому я, звичайно, приношу співчуття тим автомобілістам, яким, можливо, незручно об'їжджати цей маленький відрізок вулиці Грушевського. Але, будь ласка, зрозумійте нас, давайте звільнимо Україну від олігархату, від корупціонерів. Звичайно, це буде не швидко, але давайте починати цей рух. Якщо ми це зробимо, то тоді нам буде приємно, чемно їздити цією вулицею. А якщо ми в черговий раз провалимо цей проєкт, залишимось без країни, то нас не врятує те, що ми тут зможемо їздити. Ніяким чином. Так, мені сказали, що іде... Знов починається підготовка до штурму. Просили нікого не виходити за периметр, бо там стоять спецпризначенці. Вчора мене особисто хотіли, я не знаю, як це назвати, можна назвати викрасти, бо до мене підійшли поліціянти і попросили проїхати з ними до Печерського райвідділку. На моє запитання, навіщо, в якому статусі, і чи є в них відповідний документ на те, щоб мене затримати. Вони сказали, що це добровільно, але добровільно тут же приїхали дві машини з автоматниками, і мене намагались туди просто затягнути. Мене відбили хлопці, все це знімалось на камеру, є відео на сторінці руху визволення. І що найцікавіше, що потім... Народні депутати поцікавились у керівника Печерського райвідділку, навіщо саме я був їм потрібний в такий спосіб. Вони сказали, що вони мене не викликали і навіть про мене нічого не знають. Тобто, хто це був, навіщо я їм був потрібний, це питання. Одним словом, я прошу уваги, я прошу ще більше перепостів. Друзі, схоже на те, що зараз розпочинається штурм, там підтягуються сили. Давайте ми просто побачимо цей момент. Я не знаю, чим він для нас закінчиться, що це буде. Нічого хорошого я від цього не очікую, чесно кажучи. Але це вже байдуже, бо країна в такому стані, що ми маємо боротися. Виходу нема. Але давайте принаймні ми побачимо, як це буде. Ви самі побачите, бо... Щоб потім вам не казали, що ми когось спровокували, що ми на когось напали, на беззбройних мирних поліціянтів.
і вони були вимушені потім бити нас по головах кійками і в обличчя руками, коли вже тримали за руки в наручниках. Ну, ви бачили це відео. Просто... Скажи, що я їх вб'ю, блядь. Ні-ні, я такого казати не буду. Шановний Гройсман, Порошенко, Аваков, я все одно, блядь, я з трусів гранату вийму, ну я вас уб'ю. Ну, отакі в нас жінки, це теж ветеран антитерористичної операції, війни за незалежність. Чудова жіночка, але вибачте, емоції, їх нікуди не подінеш. Емоції, їх важко стримувати, особливо перед боєм. Ну, звичайно, відкладаєш і в бік, в сторону, але хочеться жити мирно, щасливо і ростити дітей, давати їм освіту і бачити, як вони дорослішують. А замість цього ми вимушені ці 4 роки майже не бути вдома і займатися чим завгодно. Але тільки не дітьми і не родинами. Брати в руки спочатку зброю, потім без зброї не робити протест. Бо блокада, яка почалась рік тому, вона була беззбройна. Зброї не було нікого. Там декілька було стволів зареєстрованих у хлопців, але в масі своєї ми були там без зброї. А хочу вам сказати до слова, це дуже важливо і має відношення до того, що відбувається зараз. Перший раз, коли я особисто приїхав на блокаду, це десь рік тому і було, трішечки менше, то в перший же день до нас на рідуті, ми відкривали рідут Рошен в Золотому, до нас під'їхали вночі хлопці з різних підрозділів. Якщо не помиляюсь, там були нацгвардійці, там були 93-я бригада і хтось ще, я не пам'ятаю. Приїхали хлопці, ми стояли без зброї, намагались контролювати оці контрабандні потоки. А вони, звичайно, приїхали на військовій техніці, були озброєні, привітались з нами. Розпитали, що ми тут плануємо робити, які в нас наміри. Подякували нам, сказали, я цитую, сказали, ви тут займаєтесь більш важливою справою, ніж ми там на передовій, бо треба припинити цю торгівлю. Тебе знімаєш? Ні, я вже тебе знімаю, кажи, друже. Да. Представся, якщо хочеш. Позивний кордон. Дякую аваківцям. Дали змогу згадати, що таке адреналін, бо після Дебальцевого, після оточення такого не відчував. Ну, щось приблизно. Там, звісно, було пожорстче, але коли людина відчуває, що її оточують, мобілізує всі свої внутрішні ресурси. От, три роки не мав такої мобілізації. Привіт Тернопільщині. Тримаємось. Дякуємо Тернопільщині за таких хлопців. Да уж, адреналін. Не хочете, ні, я не буду вас знімати. А балакайте, будь ласка. Я вас вчора в Фейсбуці бачила. Так, дуже приємно, дякую вам. Я не знаю, що сказати. Що ви скажете про те, що відбувається? Що ви думаєте? Ужас відбувається. Я з самого Майдану ці всі, як би вам сказати, на Майдан їздили, що ви нікуди ще возили. Мене не знімають? Ні, я не хочу в цей. Ну, так, мені це не треба. Ага. Щоб мене знімали. Ні, я не знімаю вас. Ні, ви говорите, я вас знімати не буду. О, їздили, тоді возили і стояли. Я щось думала так, що ми вибрали нормального президента, вибрали мразь, галімою. Ненавижу, скільки сілись. Я взагалі не з Києва, з маленького городочка Нежина. Нежин, є таке містечко, а як же? От, і привожу вам сюди, бо в Києві квартира, забіра деньги, привожу вам сюди. Тож сьогодні салати. Дякую. Ту неділю. Що я смородину протягом привозила? Потрошку денежок, бо багато не можу, а потрошку даю. І таке в мене питання. Дивіться, у нас є така в Нежині група «Солдатські страви». Ми робимо на фронт, хлопцям борщі сушимо, а тітці Сергій нашу довозить. Поняли? Ага. Хотіли допомагати вам сюди в лагерь. Ну ви розумієте, то, що привезла сьогодні 6 банок салату, я ж не можу сама навозитися. Може з вас хто-небудь, ну, допустим, я знаю, що той мер, як його...
Конотопа їздить туди-сюди, а може ще хтось їздить? Нежин, через Нежин. Ми там да. З одної школи збираємося. Я зрозумів. Слухайте, якщо ви залишите контакти, небудь. Якщо ми переживемо цей день, то, звичайно, ми... А що ще цей день можемо? Ну, зараз же штурм готується. Ми ж чого тут всі і такі напружені. Бачите, вон там автівки. Тут більше 100 автобусів зараз навколо нас. Ну, бачили, що їдуть метро місяць, але їхали, автобуси стояли, я бачив, уроди. Да, то от таким чином, давайте пережимо. А ти могла б записати телефон? Обміняйтесь, будь ласка, добре? Дякую вам, я вас не знімав, не бійтесь. Ні, я розумію, да, це ваше право. Штурм, штурм, штурм. Це те, що сьогодні з самого ранку. В принципі, ми з багатьох джерел отримали інформацію, що сьогодні буде готуватися штурм. Тобто він не просто можливий, він запланований. Такої кількості правоохоронців, скільки сьогодні, не було ще жодного разу за всі 4,5 місяці. Ну, люди, щоб погрітися, бачите, без роботи не сидять. Ну, як відомо всім, хто любить читати порохоботів, це всі отщепенці, маргінали, які приїхали сюди, аби не працювати, які заздрять чужим грошам, мається на увазі мальдівській лоліті, які б теж хотіли відпочивати за півмільйона доларів, будучи президентами нищої країни, але в них для цього не вистачає талантів. Ось там стоять машини. Дуже багато техніки. Дуже багато. Зараз підійдемо ближче. Це визволення, рух визволення. Той рух, який був сформований на базі всеукраїнського штабу блокади. В принципі, 17 жовтня сюди прийшли ті хлопці, які стояли на блокаді, які займались блокадою торговлі на крові. І зараз вони складають костяк руху визволення. Ви бачите, да? Це автобуси, автобуси і туди, аж за горизонт, аж в Маріїнський парк. Оці, цей жовтенький автобус там вдаліке, бачите, такий ніби цивільний, не військовий. Раніше такими автобусами приблизно возили Беркут. Всі ВВшники, всі поліціянти їздили в таких замухришках автобусах, а реальних беркутівців возили в різних неопланах, бо вони були елітою, на яку дуже розраховувала кліка Януковича. Сьогодні Беркут залишається в складі внутрішніх справ, правоохоронних органах України. Для беркутівців створені окремі підрозділи, який називається КОРД, який називається полк особливого призначення. Вони там працюють, вони пишаються тим, що вони є беркутом. Про це вони постійно говорять. Ні, я це не про цих хлопців говорю, це поліціянти, звичайно. Беркут виглядає інакше. З хлопцями, які працюють в поліції, стосунки нормальні. До слова, ті, кого затримали 27 лютого, зокрема і брата Івана Малько з Закарпаття, вони розказують, що їх зустріли в відділках поліції дуже, ну, як би це сказати, тепло не скажеш, але ну, дуже, дуже нормально, дуже по-людськи, що к ним не використовували тортур, що їх не били. Це так звучить трохи дивно на четвертому році після перемоги Революції Гідності, що люди кажуть із вдячністю, що їх не били у райвідділку поліції. Це вони називають як таке досягнення. Бачите, які вони хороші, ці поліціянти. Вони нас навіть не били. Супер! Я не бачу тут поки Семена. Я прочитав, що ви хотіли б, щоб я спитав у Семенченка. Я, правда, не зрозумів, що за питання йому треба поставити. А я просто не бачу тут депутатів зараз. Вони працюють, вони
Пашу Костенка я бачив біля другого. Вітаємо, друже. Біля одного посту він сказав, що як тільки щось почнеться, щоб я одразу його набрав, він буде втручатися максимально активно. То депутати тут, вони не втікають. Ті, вітаємо, хлопці. Ті, хто... Так, ми продовжуємо. Отже, ми знаходимося в таборі. Я не зрозумів, чи була перервана трансляція, чим продовжуємо її. В таборі, який готується до того... Пане Ігорю, вітаю! Я в перчатках. Здравствуйте, дорогий. Це... Можна вас показати? Так, так. Це видатний київський видавець Ігор Стіпурін. Так. Людина, яка, да, видавала мої книжки, зокрема. Друже, що ви скажете? А що ми їм сказали? Ми продаємо книжки, видаємо книжки, продаємо... А, да-да-да, у вас там точки Верховні Раді, я знаю. Та я не продаємо. Добре, добре, радий вас тут бачити. Книжки про Леніна. А яка тематика? Слухайте, різна, вони дійсно... Книжки про Леніна. Ну, вони видають майже весь спектр літератури. Вони молодці, насправді. І, ну... Принаймні, видають, намагаються видавати патріотичні книжки. Бачите, які тут зустрічі бувають. Ну, ця людина прийшла не на Майдан, він прийшов до Верховної Ради, бо там в них є точка, яка продає книжки, літературу. Видавництво «Саміт книга», зроблю їм рекламу, бо і мої книжки, три книжки видали видавництво «Саміт книга». Так, тут важко буде. Ну добре, хтось має видавати книжки, хтось має пікти хліб, хтось має захищати батьківщину. Але всі ці люди мають бути впевнені в тому, що те, що вони роблять задля блага своєї країни, а не маленької, вонючої, смердючої купки олігархів, яка наживається на цій країні. Люди роблять такий штучний заслон від поліціянтів. Працюють, як бачите. Всі ті, хто говорить, ідите працюйте, люди працюють. Чи є сенс в їх роботі? Є. І він величезний. Бо в країні має бути, в нашій країні має бути розвинута демократія. Тільки це забезпечить нам величезний економічний прорив і досягнення, і величезні високі соціальні стандарти. Так, щоб ми могли жити так, як живуть люди в Європі, в Штатах. Так, щоб наші пенсіонери могли їздити по світу, за кордон. Для нас це звучить зараз як казка. Взяли пенсіонери, подружжя пенсіонерів, поїхали кудись в Японію чи на Мальдіви. Да, щоб на Мальдіви їздив не президент, який краде гроші на всьому, взагалі просто на всьому, на чому тільки можна вкрасти, починаючи з оборонних замовлень і закінчуючи газовими схемами інших олігархів. А що б це могли робити наші пенсіонери? А це насправді реальність, бо в Європі люди так і живуть. Півроку скопили пенсію і поїхали по світу подорожувати. Здорово це. Чи бажаємо ми такої долі для наших батьків і дідів, для наших родичів, які мають пенсійний вік? Да ну, звичайно. Да ми і для себе б цього, напевно, хотіли. Я б хотів, принаймні. Верховна Рада. Да, Порошенко вкрав стовп. Не Порошенко, звичайно, його... Його люди, коли приїхали зі стовпом позору, ганьби, то цей стовп навіть вкрали. Отже, люди працюють. Дуже часто питають, де Іван Стячева, а він давав інтерв'ю десь хвилин 40 тому. Якщо я його зараз знайду, я попрошу знов, щоб він щось нам сказав. Я просто поки не бачу таких медійних особ навколо. Тут переважно люди прості.
бо кожен займається своєю справою. Я знімаю, хтось організує оборону, хтось в Верховній Раді відстоює наші інтереси. Друзі, можете сказати, що ви думаєте про те, що сьогодні відбувається, і взагалі про наш рух, так, щоб я вас всіх трьох спіймав? Кажіть. Нас в очевидний раз пресує українська поліція, українську владу, українських граждан, які вийшли на мирний протест, щоб створити нову систему по Конституції. І ми в очевидний раз, якщо полезуть, відповімо не слабо. Хотя не хотелось бы терять ни с той стороны зазомбованных украинских полицейских, ни с этой стороны ветеранов этой же полиции, Нацгвардии и Добробатов. Представьтесь, кто вы, звідки, якщо хочете. Сергей, Харьков. С самого початку стою здесь и выполняю самые разные задачи. То, что нужно и Донбассу, и рух новых сил. І громадянським активістам. Друже, скажіть, будь ласка. Пока, як і всі ребята, поки ми не закінчимо победу здесь, коли суспільство не візьме в свої руки цей процес. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, за ці 4 місяці, що ми тут з вами, за 4,5 місяці, що ми тут з вами стоїмо, а ми чогось досягли? Багато досягли. А чого саме, на вашу думку? Ми багато в Донбасі навчаємось. И боевой, и это самое, идеологичной подготовкой. И здесь я встретил людину, кстати, военную людину, которая сделала уже в двух селах громаду, где люди сами вирішують, що робити, як. Тобто самоорганізується? Самоорганізується, да. Зрозуміло. Я бачив, пробачте, зараз не скажу, уже повноцінний козачий круг. Це суспільство, тобто це зародиш того, що буде по всій Україні. Ці 40 мільйонів будуть козачим кругом керувати всіма процесами. І у себе вдома, і в мікрорайоні, і в місті, і в області, і тут. Вам тут привітання шлють. Пишуть, молодець, харків'янин. Дякую. Привіт. Дякую вам. Дякуємо. Тримаємось, звичайно. Так. Як бачите, табір маленький. І людей сьогодні чимало. Тобто небагато людей сьогодні. Так, це песик Фасик, який тут на щастя бігає. Так. Поки знов трохи затихло. Ось дивіться, що тут написано. Знущання над людиною – злочин. Злочин завжди слабкість. Злочинець – боєгуз, а не герой. Тому завжди дивися на свого кривдника, як на слабшого. Як не станеш мстити малій дитині, так само не мсти нікому на ні за яку образу. Вона народжується не від зла, а від слабкості. Да, це правда, всі злочинці, вони слабкі, і саме тому від своєї слабості, від своїх комплексів вони роблять шкоду іншим. Ви нам чогось не скажете, не розкажете про себе, про те, що зараз тут відбувається? А що тут відбувається? Зачистити нас хочуть, нагнали техніки, більше 50 одиниць, підтягуються, бояться нас. Ось що відбувається. А у нас мирна акція. Ми не збираємося нікого, нічого нікому не робити. Ми не збираємося брати Верховну Раду, вона нам не потрібна. Ми не збираємося нічого цього робити. Ми хочемо, щоб вони побачили нас і прийняли потрібний нам закон про антикорупційний суд, де будуть чесні судді, де будуть прийматися правові, підкреслюю, правові рішення, одинакові для всіх, будь-то депутат, будь-то олігарх, будь-то звичайний сантехнік чи домогосподарка. Неважливо. Звідки ви? Кривий Ріг. Кривий Ріг, вітаємо. Як вас звуть? Позивний Ембера, а взагалі звуть Вікторія. Дуже приємно, пані Вікторія. Слухайте, тут про нас говорять, що ми тільки прикидаємось такими овечками, ніби мирна акція, кажемо, але як тільки бачимо, ми, як би це сказати,
поліціянтів, да, ми одразу починаємо на них нападати, їх лупити. Ось стосовно 27 лютого, ви були тут з самого першого моменту. Що ви бачили взагалі? Хто перший почав і з чого взагалі почалося побиття? Бо там кажуть, і поліціянти постраждали. Ну, постраждали. Достатньо подивитися на виложені фотки, фотографії в Фейсбуці, що вся ця сутичка проходила на території, яку займали мітингувальники. Не ми до них пішли, а вони проломилися через забор. Достатньо це побачити, як вони проламлювалися через забор, заходили з усіх боків і на нашій території били наших людей. Ми туди не пішли, вони до нас. Тому це з їхнього боку була провокація і напад. Не з нашого. Що тут казати? Да. А ми мирно з тобі стояли, ми просили, щоб Парубій вийшов до народу, всього-навсього. Невже так страшно вийти до народу? Чому тут ходиш? Страшно, здається. Це не ми думаємо, що не страшно. Чого? А йому, напевно, це здається зовсім інакше. А під іншим тут кутом. А Семенченко тут ходить. Навіть Дерев'янко сюди проходить спокійно. Навіть Дерев'янко. Ну всі проходять спокійно, все нормально, тихо, мирно, нікого не трогаємо, ще нікого не з'їли. І тут Парубій боїться. Пані Вікторія, ви штурму не боїтесь, який сьогодні нам обіцяли? Ні, не боюся. Я вже перебоялася їх. Страх побив страх. І тут дякуємо всі вам. Дякуємо вам. Тримайтеся. Тримайте. Так, хлопці з Закарпаття нас просять знайти. Зараз ми спробуємо це зробити. Бачу Семена. Друже, скажете нам щось? При першому читанні законопроект про антикорупційний суд, там треба вносити кучу правок, тому що Порошенко, як завжди, напіхав туди багато дерьма. Зробити так, щоб судді були незалежні від Порошенка, зробити так, щоб іноземні наші партнери мали право вето на підбор, точно, щоб цих карманних не понапіхали. Я думаю, що це психологічний тиск, подогнали і там автівки, і там ключі для розтаски заграждений. Підготовились, але поки штурму немає. Я думаю, це психологічний тиск, а штурм буде, як завжди, внезапно. Вони смотрять, скільки людей прийде, як хто готовий, як рішуче настроєно. Я думаю, що їм проще прийняти всі требування, тому що требування не блаш, це те, що потрібно країні. І я думаю, в цьому заінтересовані депутати, судді, прокурори, міністри. То ли діло їх будуть вішати за їх преступлення на Хрещатике, то ли діло вони цивілізовано по приговору суда за свої хищення і преступлення пойдуть в український суд. Я вважаю, що смертну казнь вводити не треба. Треба, щоб всі ці люди з кайлом строїли дорогу Миколаїв-Кропивницький. Тому що те, що там твориться, це, ну, їм хватить на пару життів. От поки що відбувається. Поки смотрю на... Друже, ще два слова про голосування. Як ви голосували особисто і хто голосував за закон? Голосували за закон 200, проголосувало 280 чоловік. Правительственная фракция проголосовала, ну, с одной стороны, с испугу, потому что понимает, что нужно народу постепенно идти на уступки. А второе, они надеются, что они правки все отобьют и сделают вроде бы антикоррупционный суд, но полностью подконтрольный президенту. Теперь у нас есть время между первым и вторым чтением, чтобы внести туда правки. Нужно сбираться всем. Понятно, что, на тебе Боже, что нам не гоже, если они просто название оставят, нам это не нужно. Но чтобы принять наши требования, необходимо пройти первое чтение и второе. Первое уже прошли. Кстати, законопроект про снятие депутатской неприкосновенности тоже принят в первом чтении. Теперь нужно это тиснуть и дальше. Нужно им давать все время выбор между виселицей и тюрьмой. Ну, надо подумать, может, это выбор не очень приемлемый. Вам просят передавать привітання. Дякуємо, друже, працюйте. Так, наші закарпатські хлопці. Друже, де наші закарпатці? Скажете щось? Я не закарпатці. А звідки ви? Я представляю Тернопільщину. Ні, ну Тернопільщина, да. Це не Закарпатті, але це там десь поруч. Так. Що скажете? Як настрій? Настрій гарний, бойовий. Ну, мені тут подобається. Тут одні однодумці зібралися. Тут я не бачу тут таких, щоб... Руки трусяться вже насправді камеру тримати. То, що ми тебе ми поставили, ми їх відстоюємо. І ми думаємо, що рано чи пізно з допомогою закону ми тих всіх баригів від влади заберемо. Ну потрібно, ну погодься, так. Без цього ладу не буде. Ми не можемо далі жити, так як ми живемо.
Пора щось міняти. Дякую, друже, дякую за підтримку, дякую Тернопільщині за таких синів. Слухай, де наші закарпатські хлопці? Де їх знайти? Були вони десь тут. Я, ну, тут зараз слухай, якщо кругова, ти... кругова оборона, так що кожного можна. Ну це да, слухай, якщо ти вдруг когось побачиш, Івана чи когось хлопців, попроси, хай до мене підійдуть, бо тут дуже багато хто просить, щоб я з ними поговорив. Тут питають, де наші закарпатські хлопці? Добре, що ми, щоб ми їх не з'їли. Добре. Ні, вони тут. Вони. Так, ми зараз підходимо. Це перший пост. Тут. Ну тут скрізь, якщо буде штурм, скрізь буде гаряче. Але пошукаємо зараз закарпатців тут. Це така лінія Маннергейма наша. Хлопці, а де закарпатські? Тут немає їх? Попросили з ними поговорити. Люди пишуть, де наші закарпатці, чи ми їх не з'їли. Зараз подивлюсь. Ага. Тут нема. Ось так це все виглядає. З одного боку, це дикість, звичайно. В центрі Києва, в мирній країні, влаштовувати барикади і перекривати рух, і готуватися битися з поліціянтами. Це, звичайно, ненормально. Це, ну, це дикість, правда. Але з іншого боку, якщо ми зараз цього не будемо робити, якщо ми не відстоїмо демократію, то ми отримуємо Росію-2. Такому, знаєте, я думаю, ще гіршому вигляді. Бо в Росії Путін вміє грамотно експлуатувати ресурси, він побудував таку вертикаль влади, яка деякий час, пам'ятаєте, давала жити і людям. Люди непогано жили в Росії при Путіні перші там років 5-6. Зараз Росія, ну, на межі розпаду, вона як скажена воює з усіма, бомбить Сирію, воює з Україною. І жодних перспектив Росія немає. Ну, крім перспектив розпаду, я це в цьому цілком впевнений. І у нас в Україні, якщо прийде до влади, якщо відбудеться узурпація влади, у нас ще буде, все буде набагато швидше. Нам не дадуть пожити так, як Путін дав пожити росіянам. Це моє глибоке переконання. Порошенко – це просто дікарь, клептократ і цілком психічно нездорова особистість. До слова, ті депутати, які сюди приходять, з ким я особисто спілкувався, і які добре знають Порошенка там з минулого, з особистих там якихось там справ і спілкування, вони його за глаза називають шизофреніком. Людина, яка просто повернута на грошах, і єдине, про що думає, і може думати, і дбати, це про те, як ще щось десь прикрутити собі в карман. Як ми його обрали, я не знаю. Не мали інформації, не мали часу роздивитися, кого обираємо. Але ми маємо відповідати за свій вибір. І якби росіяни свого часу взяли на себе відповідальність за свій вибір, якби вони влаштовували, вітаємо, друже, влаштовували такі редути, такі намети і бились проти узурпації влади Путіним, тоді б ми не називали їх москалями. Тоді б ми говорили, що це дійсно громадяни своєї країни, які борються.